Полонених слід обміняти до нового року. З такою вимогою виступила Україна на перемовах тристоронньої контактної групи в Мінську. Нині у переліку заручників 140 людей. Ще й відомо, де утримують 50 серед них. Україна закликала до їхнього негайного звільнення. Також у Мінську намагалися домовитися про порядок виборів на окупованих територіях, але з мертвої точки не зрушили. У нас абсолютно діаметрально протилежні позиції. І виходячи з сьогоднішнього дня, мені дуже важко сказати про те, що в межах цього року вдасться досягнути якихось, бодай мінімальних, зрушень з місця. Представники Росії, так званих ЛНР і ДНР, згодні лише на мажоритарну систему. Натомість Україна наполягає на пропорційній.